У суботу традиційно на автодромі «Кривбас Екстрім» стартували всеукраїнські автозмагання. У перерві між заїздами гонщиків стався нещасний випадок. Машина каскадерської команди «Торнадо», виконуючи трюк, несподівано вилетіла за обмежену територію траси, де стояли глядачі. На місці змагань працювала швидка. Постраждалих миттєво шпиталізовано. Одна взрослая женщина, 53 года, которую госпитализировали с переломом бедренной кости в тысячку во вторую горбольницу, травматологическое отделение, и двое детей, которые были госпитализированы также в восьмую больницу, детское травматологическое отделение. Один ребенок с легкими повреждениями госпитализирован, вторая девочка тяжелая. Нині дівчинка в обласній дитячій лікарні у Дніпрі. Усі обставини пригоди мають встановити правоохоронці. Вказаний факт на теперішній час зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі тривають слідчі дії. Після зіткнення організатори швидко прийняли рішення припинити захід. Надзвичайна ситуація під час гонок на виживання, за попередню версію, могла трапитися через те, що в автівку номер 25 відмовили гальма. Це і спричинило інцидент. Голова каскадерської групи «Торнадо» Віталій Бондар говорить, уся спортивна команда глибоко переживає через нещасний випадок і бажає найшвидшого одужання постраждалим. Їх не бросить ніхто в біді і допоможуть їм з цим ліченням. Це технічний вид спорту. І зрозуміло, що случається всяке. Дай Бог, щоб це останній случай, де-либо, щоб відбувалося подобне. Ми спортивні люди, і ми знаємо, на що йдемо, іноді ризикуємо собою, але ми маємо право ризикувати тільки своєю життю, але не життю зрителя. Тому ми тепер в подальшому предусмотримо все, що можна було б предотвратити, хоча у нас і так дуже жорстко до цього ми підходимо, але більш жорстче будемо. Постраждалим надано повну медичну підтримку. Олег Хендриксон, Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.